Вже 13 років поспіль міська громадська організація «Молодіжна міська рада» за підтримки міського голови Володимира Москаленка організовує та проводить новорічне театралізоване дійство «Подаруй дитині різдвяну казку». Цьогоріч на свято запросили близько 70 дітей, які співали, танцювали, водили хороводи та гралися. Разом із казковими героями – Санта-Клаусом, Дідом Морозом та Снігуренькою. До організації даного заходу приєднались Коростенський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, громадська організація «Древляни 21 століття», жіночий клуб «Стиль життя», громадські організації «Об'єднання вимушених переселенців Донбасу Добротвор», «Промінь любові». Всім причетним до свята міський голова вручив подяки та привітав дітей і дорослих із новорічно-різдвяними святами. Честь і хвала, велика подяка дорослим, які створюють гарні умови і дають цю казку, тому що і навіть дорослі люди, ті теж хочуть, щоб було цікаво, щоб ви вірили в чудо, щоб якісь були зміни. Ну, а для дітей, хто зрозуміло, в першу чергу. Тому сьогодні все для вас. Молодіжна рада і всі зацікавлені організації проводять. Театралізоване дійство захопило малечу. Вони поринули у різдвяну казку і отримали масу задоволення від вистави та конкурсів, які підготували для них дорослі. А коли їм дозволили розкидати навкруги новорічний сніг, радості не було меж. Один, два, три, почали! Дуже приємно те, що даний захід, уже «Подаруй дитині різдвяну казку», молодіжна міська рада проводить уже в 13-й рік поспіль. І що саме хочу відзначити, що з першого року, який ми починали проводити, не так багато було людей, які могли б допомогти в проведенні даного свята. Сьогодні можу сказати, що дуже багато людей хочуть долучитися до даного свята. Завжди творчий партнер – це у нас один, це міський палац культури і мистецтв імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми завжди з ними співпрацюємо. Ви бачили сьогодні, яке свято було. Це неймовірно, хоча на вулиці немає снігу, але діти полинули в той такий чарівний світ, коли є зима в приміщенні. Я думаю, що це було неперевершено. На завершення свята діти отримали солодкі новорічні подарунки та м'які іграшки.